Зараз були проведені аварійно-відновлювальні роботи у всіх чотирьох районах міста Одеси. На жаль, в цьому році, в зв'язку з війною, ми не можемо проводити капітальний ремонт. Ми можемо проводити аварійно-відновлювальні роботи, вони були розпочаті. Було взяти не найважливіші та самі аварійні ділянки магістральних вулиць, такі як якраз як вулиця Толбухіна, і повністю замінено там асфальто-бетонне покриття. Верніше, верхній слой цього покриття. А вулиця Толбухіна у нас була в проєкті капітального ремонту, але знову ж таки, на жаль, ми його робити не можемо. Вулиця вже була в дуже аварійному стані, тому було прийнято рішення зробити відновлювання роботи там. Знову ж таки, хочу сказати, що це не капітальний ремонт. Але вона вже була в зовсім поганому стані, і тому ми прийняли рішення. Якщо все буде добре, через рік ми можемо там зробити капітальний ремонт. Перед тим, як розпочати роботи, нами був погоджений перелік аварійних ділянок з головами районних адміністрацій та потім затверджений головою Одеської військової адміністрації. Тобто ті всі вулиці, які потребували аварійних ремонтів, такі як, знову ж таки, Толбухіна, такі як перехрестя Заболотного та Добровольського, Бочарова, проспект Гагаріна, ми надали перелік усім. Ми зараз подаємо кожен день перелік, де ми працюємо, на офіційний сайт Одеської міської ради та офіційний телеграм-канал